Знову масштабна пожежа в Одесі. Там запалав занедбаний санаторій «Червоні зорі», розташований на узбережжі Чорного моря. Вогонь швидко охопив площу понад 500 квадратних метрів. Геть вигоріли дерев'яні перекриття, як наслідок будівля завалилася. Зовсім поряд з охопленим полум'ям двоповерховим корпусом розташовані житлові котеджі, тож пожежникам, що прибули за викликом, передусім довелось евакуйовувати місцевих жителів. Щоб цілком ліквідувати згоряння, рятувальникам знадобилося більше 3 годин, не в останню чергу через відсутність поруч гідрантів. Рукави довелося тягнути на відстані майже кілометр.